Доброго ранку бажаємо усім і кожному, хто прокидається разом з нами. В ефірі оновлений корисний ранок на телеканалі ТВ5. Це тільки корисна та цікава інформація. А в студії з вами вже прокинувся Влад Слободян та Даша Катуніна. І ми переходимо до наступних новин. Не перемикайте. А новини будуть такими, як голос співведучого Даші. Під Києвом БМВ на швидкості 210 км на годину влетіло у вантажівку. Водій, на жаль, загинув на місці. Дві маршрутки та легковик з причепом зіткнулися у столиці. 26 осіб отримали серйозні травми. У Запорізькій області у ДТП вщент розбилося дві легкові автівки. Шістьох людей госпіталізовано. Подробиці найбільш резонансних ДТП ви дізнаєтеся просто зараз із нашого огляду. Під Києвом БМВ на швидкості 210 км на годину влетів у вантажівку. Водій загинув на місці. Про це повідомляє інформатор. Смертельне ДТП сталося у п'ятницю 31 травня біля села Копилів на Житомирській трасі. Зіткнення трапилося близько 7 години вечора. У результаті аварії легковик майже повністю розчавило під вантажним авто. Водій загинув на місці. Стрілка спідометру іномарки застигла на позначці 210 км на годину. Чому водій їхав так швидко – невідомо. На місці події працювали правоохоронці, медики та співробітники ДСНС. Під Києвом зіткнулися дві маршрутки та легковик з причепом. 26 осіб отримали травми. Про це повідомляє сторінки «Київ оперативний» та ДТП «Київ.UA» у Фейсбук. Масштабна ДТП з постраждалими трапилася у вівторок, 4 червня, у місті Боярка. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Незалежності відбулося зіткнення двох маршрутних таксі та автомобіля «Шкода» з причепом. За попередніми даними, постраждали пасажири маршруток. Всього 26 осіб. Більшість з них отримали легкі травми. Трьох людей госпіталізували. На місці події працювали співробітники поліції, ДСНС та медики швидкої. Обставини ДТП з'ясовують. У Запорізькій області у ДТП вщент розбилися дві легкові машини. Шістьох людей госпіталізували. Про це повідомляє медіа-центр «Енергодар». У аварію, яка сталася в неділю 2 червня у Кам'янсько-Дніпровському районі, потрапили автомобілі «Ланус» і «Лада Пріора». Зіткнення відбулося на перехресті біля села Дніпровка близько першої години дня. Відомо, що «Лада» рухалась у напрямку Білозерки і не пропустила «Ланус», який їхав головною дорогою. Люди, які знаходили у салонах авто, отримали серйозні травми. Одразу шістьох осіб госпіталізували до лікарні. Медична допомога знадобилася і водіям, і пасажирам обох авто. Серед постраждалих є діти. Розслідуванням всіх обставин цієї аварії займаються співробітники місцевої поліції. Вони розшукують свідків ДТП. У Херсонській області іномарка протаранила зупинку громадського транспорту. Про це повідомляють у місцевому управлінні поліції. ДТП трапилося близько 8 ранку на трасі Харків-Сімферополь. На ділянці дороги в Генішеському районі зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та ВАЗ-2106. Після удару іномарка вилетіла на узбіччя і протаранила зупинку громадського транспорту. Водії в цій ДТП не постраждали, на відміну від випадкових людей, які чекали приїзду свого рейсового автобусу. На зупинці під колесами Volkswagen загинули члени однієї сім'ї. Брат та сестра віком близько 30 років. Постраждав ще один чоловік, їхній 35-річний брат. Наразі він з переламом хребта перебуває у Генічеській районній лікарні. Як повідомляють у місцевих ЗМІ, трагедія сталася просто на очах матері цих людей. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Винуватцю аварії, якого встановлюють правоохоронці, загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже.
Час переходити до тих новин, які обговорювали соціальні мережі нашого міста. Чоловік намагався повісити свою дворічну дитину. Маленька дитина просиділа 2 доби у кімнаті з померлими батьками. Ні живий, ні мертвий. Запорізький автомобільний завод планує випускати приміські автобуси. Що з цього вийде, ми досі не знаємо. Ремонт по-запорізьки. Дорожники вкладали асфальт прямо під час дощу. Ну, ми, в принципі, до цього вже звикли. А що про це думають коментатори і користувачі соцмереж, ви дізнаєтеся просто зараз. Чоловік хотів повісити дворічного сина. Дитина 2 доби залишалась сама в квартирі з трупами батьків. Виклик швидкої у Комунарському районі шокував навіть досвідчених лікарів. За словами Костянтина Малашенка, на місці бригада знайшла дворічного хлопчика зі слідами мотузки на шиї. Окрім нього, в квартирі знаходилося 2 трупи – батька та матері дитини. Чоловік спочатку зарубав сокирою дружину, а потім, як припускає поліція, зробив 2 петлі – для себе та сина. Шокуючу новину бурхливо обговорює вже вся країна. Безліч інформаційних спільнот у Фейсбук та навіть всеукраїнські канали. Коментатори здебільшого шукають причину вбивства та висувають власні версії. Як я зрозумів, у них виникли матеріальні проблеми. Можливо, на цьому ґрунті конфлікти, стрес. Я думаю, що це частково результат роботи влади. Люди доведені до ручки, жах, звичайно. Добре, що малюк вижив. Видать, боженька його вберіг. Уряд довбаний, доводить молодь до краю. Вони не потрібні нікому в цій країні. Якщо чисто фізіологічно взяти, то обличчя в нього як у людини здатної на кримінальні злочини. Якщо погортати список фото людей, які порушили закон, то всі вони приблизно з однаковими рисами обличчя. Інші дописувачі більше цікавилися подальшою долею осиротілого малюка. Це жахливо. Сподіваюся, через малий вік це не залишить слід у психіці. Бідна дитина, їй потрібне опікування та нагляд. Найбільш небайдужі дописувачі відмітили у коментарях фахівців із профільних комісій у справах дітей. Ремонт по-запорізьки. Дорожники вкладали асфальт прямо у воду під час дощу. Саме таке відео опублікував інстапаблік ZP News. Дописувачі миттєво та бурхливо відреагували на пост, обурюючись порушенню технології ремонту доріг та безкарності відповідальних. Що за ідіотизм у нас відбувається? І головне, що за весь цей бред нікого не покарають. Це тільки у нас таке можна побачити, а потім відчути. Це не смішно. Коли цей ідіотизм закінчиться? Під дощем класти асфальт? Страна дурнів. Решта коментаторів лише іронізувала, мовляв, це вже запорізька традиція закатувати гроші платників податків у асфальт. Нанотехнології. Асфальт на водній основі. Нічого ви не розумієте, це сучасна технологія. Зате не жарко працювати. До речі, цього року у Запоріжжі на ремонт доріг у міському бюджеті передбачено 190 мільйонів гривень. Ні живий, ні мертвий. Запорізький автомобільний завод планує випускати приміські автобуси. Нагадаємо, ЗАЗ відмовився від випуску легкових автомобілів. Натомість продовжив лінійку автобусів великої місткості новою моделлю. Салон нового приміського автобуса зроблений з використанням антивандальних матеріалів та вміщує до 43 пасажирів. Під репостом цієї новини у фейсбук-спільноті «Типічне Запорожжя» розгорілася жвава дискусія. Частина підписників спільноти схвалила новинку, однак висловила побоювання з приводу її подальшої долі. Як на мене, вони хороші, поки нові. Будь-яка техніка вимагає догляду за нею. А так як у нас в країні люблять економити, то цим автобусам швидко прийде капець і повернуть назад спринтера. А мені зовні, не вникаючи, сподобався. Решта вправлялась у саркастичних коментарях та висміюванні. Мовляв, вітчизняне виробництво не відрізняється високою якістю. Чергове від розгайками від ЗАЗ. А що, він ще працює? Знову пропонують концепт, намальований в векторі, який при реалізації буде за ціною Майбаха. Вибачте, а антивандальні матеріали – це свинець і чавун? Все інше поріжуть, зафарбують, відламають і віднесуть. Нагадаємо, минулого місяця ЗАЗ продав частину цехів за 400 мільйонів гривень.
Запоріжці попрощалися з героєм АТО Ігорем Прозапасом. Про це написали практично всі інформаційні спільноти у соціальних мережах та засоби масової інформації. 4 роки Ігор був активним учасником Майдану, Революції Гідності та бойових дій із позивним «Кіхот». На фронт прийшов добровольцем разом із своїм братом. Колишній начальник артилерії полку «Азов» Ігор Прозапас став одним із героїв документального фільму «Січ». На урочисте прощання із героєм прийшли військові «Азова», журналісти та вдячні співвітчизники. Повідомлення про смерть Ігоря Прозапаса викликало бурхливу реакцію у всіх фейсбук-спільнотах та на особистій сторінці його брата. Сотні коментаторів висловлювали співчуття родині. Віч на пам'ять героя. На жаль, у сильних та мужніх духом чоловіків, мабуть, серце не витримує після всього, що пережив. Не можу повірити. Рано йому з Богуном зустрічатися. Трагедія. Так не повинно бути. Прийміть мої співчуття. Такі герої йдуть в легенди і вічну народну пам'ять та шану. Бо герої не вмирають. Ми винні йому за наше мирне життя. Спи спокійно, вірний син України. Щирі співчуття. Герої не вмирають. Слава Україні. Герою слава. Чоловічі вічі, справи чоловічі. А на страшному стрінемось суді, Богун мені подивиться у вічі. Що я скажу йому тоді? У Бердянську неповнолітні накинулися на людину з інвалідністю. Про це повідомляють очевидці події, які і виклали відео до соціальних мереж. Траса Токмак-Пологи. Замість асфальту – суцільні ями та калюжі. Давайте дізнаємося детальніше, що про це думають користувачі соцмереж. У Бердянську неповнолітні накинулися на людину з інвалідністю, стверджують очевидці події, які виклали відео суперечки у фейсбук-спільноті «Бердянськ-24». У дописі до відео авторка публікації з ніком Юлія Українка написала, що біля парку Шміта неповнолітні побили людину з інвалідністю. Випадкові перехожі відвернули увагу підлітків. Жінка стверджує, що на відео один з хлопців зізнається, що таки бив людину. Однак якість відеоматеріалу не дозволила нам розчути зізнання. В коментарях пишуть, що група цих підлітків вже відома у Бердянську своїми агресивними діями. Так, ці відморозки всю зиму кошмарили приморку вечорами. Решту дописувачів цікавило, чим врешті все закінчилося. Так, я не зрозуміла, а де поліція? Де їхні батьки? Поліцію викликали? Забрали довбиків? Поліція приїхала, забрала. Траса Токмак-Пологи. Замість асфальту – суцільні ями та калюжі. Поскаржився на обурливий стан дороги один з дописувачів в інстапабліку ZP News. Вот эта траса Пологи Токмак. Я їду на першій передачі. І так уже їду 20 кілометрів. Обурення автора відео підтримали й інші – щасливчики, яким також довелось їздити цією дорогою. Ця дорога – суцільне пекло. Я по ній їздила місяць тому. Дітей заколисало, молодшого навіть вирвало. Я раз туди заїхав, думав, чокнусь. Так 2 години торохтів на перші 40 кілометрів. Судячи з коментарів під постом, проблеми з якістю доріг для нашої країни стають традиційними. Траса Москва-Сімферополь така ж. Особливо за Мелітополем до Херсона. На Оріхів чи не краще. Дороги жахливі. Трагедія в Мелітополі. Втопився хлопець, який шукав пляшку горілки в озері Горячка. Деякі дописувачі інстапабліка «Мелітопольграм» встигли відзняти відео через декілька хвилин після інциденту. Пізніше той же ресурс опублікував подробиці трагедії. Відпочивали молоді хлопці, випивали, вирішили розважитися, кинули пляшку горілки в озеро. Почали всі її шукати. Коли всі кинулися, було вже пізно. Цитує очевидицю подій «Мелітопольграм». Абсурдність розваг з пошуком алкоголю в озері викликали хвилю обурення у коментаторів. Який капець? Позбутися життя через якусь пляшку горілки.
Ну що тут сказати? Люди просто ідіоти. Однак дехто з користувачів вважав, що до загибелі призвели не лише небезпечні ігри хлопців. Поодинокі дописувачі вже ладні повірити, що озеро прокляте. Адже тут регулярно трапляються трагічні інциденти. Щороку стільки людей там тонуть, просто жах якийсь. Треба щось з озером робити. 9 проривів водопроводу днями трапилось у Пологах. Про це повідомляє інформаційний ресурс «Пік» на своєму сайті. Після хлорування води у місті почалися масові пориви водопровідних труб. Як повідомляють журналісти «Пік», посилаючись на слова головного майстра міськводоканалу, старі труби не витримують такого своєрідного очищення, що й призводить до проривів. За останні дні трапилося 9 подібних аварій. Публікація викликала чималу хвилю обурення у коментаторів у фейсбук-спільноті ресурсу «Пік». Скільки вже можна гратися з цими водопроводами? Вже давно можна було замінити на пластикові труби і забути про пориви. Це просто капець. Куди дивиться влада? Однак мешканці Полог висувають претензії не лише до влади. Люди незадоволені і послугами водоканалу. Причину відсутності води дізнатись неможливо. Телефони диспетчерської служби не відповідають. На Київщині п'яні поліцейські підстрелили 5-річну дитину. Користувачі соціальних мереж обурені. А під Києвом сталася масштабна пожежа на птахофабриці. Давайте подивимось всі ці обурливі події. Померла 5-річна дитина, яку підстрілили поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Дитина, кілька днів пролежавши в реанімації, померла. Дитина кілька днів пролежала в реанімації, однак медикам все ж не вдалося її врятувати. Державне бюро розслідувань на своїй фейсбук-сторінці повідомило про затримання поліцейських. Слідчими ДБР готується затримання двох поліцейських в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, а також повідомлення про підозру у вчиненні замаху на умисне вбивство малолітньої дитини та обрання запобіжного заходу. Як повідомив голова Національної поліції України Сергій Князєв, поліцейські під час трагедії не перебували на службі. Вистріл було здійснено нестабельної зброї. За попередніми даними, чоловіки на подвір'ї стріляли в пусті пляшки. Куля випадково втрапила в голову хлопчику, який гуляв вулицею. Люди вимагають суворого покарання для поліцейських. Покарання цим покидькам повинне бути мало того, що максимальним, так ще й показовим, тому що поліція вже нічим не відрізняється від ментів. Це привід прискіпливіше придивитися до роботи переяства Хмельницького відділення. Згоріли живцем. Під Києвом палала птахоферма. Загинули кури. Пожежа розповсюдилася на 15 тисяч метрів квадратних. Відео виклала фейсбук-спільнота «Київ оперативний». Прямо зараз дуже серйозно палає птахоферма під Києвом. Інформація про причини займання та потерпілих поки невідома. Коментатори шкодували курей, які згоріли заживо. Бідні птахи і так не забіжили, ще й моторошна смерть. Шкода птахів, це ж страждання так вмирати. Багато людей у коментарях висували версії пожежі. Конкурентів прибирають. Коли чекати обґрунтованого росту цін на курятину? Детальніше про пожежу написало головне управління ДСНС України в Київській області на своїй сторінці Facebook. Жертв та постраждалих немає. Причини пожежі з'ясовуються. За оперативними даними, станом площа пожежі окремо стоячого цеху у місті Васильків на території птахофабрики становить 15 тисяч метрів квадратних. До гасіння пожежі залучено 50 чоловік особового складу та 13 одиниць техніки ДСНС. О 13:50 пожежу на території птахофабрики на площі 15 тисяч метрів квадратних локалізовано. О 14:25 пожежу ліквідовано. Негода затопила ціле село на Тернопільщині. Відео потопу активно поширюється мережею. Уже 3,5 тисячі коментарів та 117 тисяч поширень. Виклала відео у Фейсбук Надія Грона. Негода на Тернопільщині. Село Красіїв. Коментатори упевнені, це плата за вирубку карпатських лісів. Пишуть, саме через це у регіоні змінюється клімат. Це усе безвідповідальність нашої влади. Ліс увесь вивезли у Європу, а люди на грані екологічної
екологічної катастрофи. Їх би туди вивезли. Більше лісу вирубити. Ви ж самі це робите на благо собі. За це і маєте нагороду. Природа не прощає нанесених збитків. Нам не потрібно було вести протест проти вирубки лісу через інтернет, а зібратись всім біля Верховної Ради. Багато людей співчували місцевим жителям. Співчуваю, Боже, дуже страшно. Це жахливо. Тримайтесь. Яка біда може бути за одну секунду? Жах! Він увійшов в історію як найжорстокіший маньяк – Сергій Чикатило, або, як його називають, ростовський різник. Чому він звинувачував у своїх злодіяннях суспільство? Зараз дізнаємось. Протягом багатьох років він жорстоко вбив та зґвалтував десятки жінок та малолітніх дітей. За що родичі загиблих прозвали його сатаною. Важке дитинство та знущання оточуючих зробило його монстром. І він почав мститись всьому світу, отримуючи сексуальне задоволення від вбивств. Категорія «Маніяки-вбивці». Кількість жертв – понад 100. Доведених епізодів – 55. Уникав правосуддя 12 років. Прізвище, ім'я по батькові – Чикатило Андрій Романович. Глава перша. І народжується вбивця. Андрій Чикатило народився в селі Яблучне Сумської області. Його дитинство не було таким же романтичним, як і назва рідного села. Батька він не знав. Радянська влада нарекла його зрадником. Сам Андрій усе життя жив з клеймом «син зрадника». Мати постійно лупцювала його. Як розповідав майбутній нелюдь, його брата з'їли в часи Голодомору, через що він тривалий час боявся виходити на вулицю. У школі від людькуватого хлопця недолюблювали та знущались. Коли він виріс, нещастя не припинились. Провал при вступі в університет, жахи армії. Над Чикатилом там знущались навіть більше, ніж у школі. Здавалось, світ ненавидів його, і він почав відповідати взаємністю. Вперше свою силу, а разом з тим справжнє сексуальне збудження, він відчув, коли вперше мало не зґвалтував свою однокласницю. Вона навмисно зачіпала його. А він в люті повалив її на землю. Чикатило навіть не довелось роздягати чи бити дівчину. Він відчув сексуальну насолоду від влади над слабшою фізичною істотою. До першого вбивства залишалось декілька років. Глава друга. Скажений звір у дії. Вчитель з російської мови та літератури, завуч та навіть директор. На цих посадах працював один з найбільш страшних маніяків сучасності – Чикатило. Тут він і відкрив у собі потяг до малолітніх хлопчиків і дівчат. Він спостерігав, вивчав, торкався дітей. Згодом його звільнили через звинувачення у домаганнях від двох учениць школи. Чоловік змінив місто, і він знову пішов працювати вчителем поближче до дітей. Світ іще не знав про справжню подобу потвори. Ніхто навіть не міг подумати, що цей сутулий, тихий чоловік жорстоко гвалтує та вбиває дівчат та хлопчиків, а потім спокійно повертається додому і грає з власними дітьми. 1982 рік став початком жахів для батьків і дітей тодішнього Союзу. Щомісяця городянин Ікс знаходить нову жертву, катує її, рве її одяг, відрізає статеві органи та розриває тіла на шматки. Першою стала 9-річна Олена Закотнова. Дитячі понівечені трупи на посадках знаходили з жахаючою регулярністю. Згодом радянський Джек-різник зізнається, що ці вбивства приносили йому найбільшу сексуальну насолоду у житті. Тож він не шкодував про скоєне і навчився вправно замітати сліди. Настільки вправно, що за його злодіяння посадили до в'язниці і розстріляли не одну невинну людину. Поступово зацькований хлопчик перетворився на справжнього монстра. У школах майже щодня його ловили на збочення, а правоохоронці неодноразово спостерігали.
спостерігали за його підозрілою поведінкою і просили показати документи. А після цього відпускали, доки один з оперативників не звернув увагу. Надто часто слідство так чи інакше натикається на прізвище Чикатило, тож маніяка знову заарештували, коли відпрацьовували чергове вбивство, скоєне ним. Це сталося восени 1990-го. Глава третя. Прошу залишити мені життя. Декілька днів Чикатило відмовлявся співпрацювати зі слідством. Під час судових засідань він прикидався дурником та божевільним. Казав, що не знає, хто він, або називав себе жінкою. На 10-й день з різником поговорив психолог. Чикатило розридався та зізнався у скоєних звірствах. 220 томів матеріалів карної справи. Його приговорили до розстрілу. А сам він продовжив клеїти дурня, писав численні скарги і листи президентові, аби його помилували. До кінця не вірила у справжню подобу чоловіка лише його сім'я. Дружина до останнього була впевнена, що її начитаний, скромний чоловік не може бути тим самим сатаною з газетних страшилок. Коли Чикатила везли на розстріл, він про це навіть не здогадувався і був у доброму гуморі. Вважав, що це буде черговий медичний огляд. Огляд закінчився пострілом у потилицю. Аби зняти у Запоріжжі житло недорого, так ще й щоб вас не кинули, дивіться наступну рубрику. У Запоріжжі ціни на оренду квартири не надто високі, порівняно з іншими містами України. А якщо вміти шукати, в інтернеті можна знайти ідеальну квартиру майже за копійки. Однак можливо, що такі привабливі пропозиції – афери, а орендодавці тільки й чекають, як би розвести вас на гроші. Все почнеться просто. Ви знайдете чудову квартиру за чудовою ціною і навіть заселитесь в неї. І коли ви це зробите, афера розпочнеться. Афера номер один. Оренда без згоди господаря. Шахраї такої афери можуть здати вам квартиру за досить невелику суму. Ви приходите, дивитесь, а власник каже, що ви можете навіть не платити наперед. Достатньо заплатити за добу, а потім як вийде. Пропозиція дуже приваблива. І коли ви на неї погоджуєтесь, одразу отримуєте ключі. Минає доба дві і все прекрасно. Однак тут приходить незнайома вам людина, яка виявляється справжнім власником квартири. Вона навіть не знає, що квартиру винаймають, а ви для неї просто незнайомець, що вдерся в хату. І тут нічого не поробиш. Доводиться забирати речі та залишати помешкання. Вас пошили у дурні. Афера номер 2. Подвійна оренда. Ця афера подібна до попередньої, але інша за схемою. Аферист винаймає квартиру в оренду, скажімо, на добу і платить власникові. А потім сам починає здавати її в оренду. За законом це називається суборенда, коли користувач площі передає його в користування іншій особі. Але у нашій схемі це називається аферою, адже власник квадратних метрів ні сном, ні духом, що його житло, яке він здає подобово, так званий користувач площі перездає іншій особі. Але вже, скажімо, на місяць, коли, сам нагадаємо, винайняв лише на добу. Ви заселяєтесь, розпаковуєте речі, як тут з'являється справжній господар. І розкривається вся правда. Виходить, ви заплатили гроші за місяць і навіть не власнику квартири. А аферист заплатив за добу і отримав плату за місяць або більше. Афера номер 3. Попередня оплата. Ця афера найпідступніша, і ведуться на неї люди, які націлені орендувати квартиру довгостроково. Ви знаходите оголошення про оренду на сайтах інтернет-оголошень. На фото квартира виглядає чудово, та ще й ціна приваблива. Ви телефонуєте за номером орендатора, і той говорить, що скоро їде до іншої країни на рік. А на квартиру багато охочих. Тому її отримає саме той, хто попередньо заплатить, скажімо, за півроку-рік вперед. Цієї людини
дитиною можете стати ви, тож ви одразу просите зустрітись з орендатором, щоб заплатити і отримати житло. Та власник все не може зустрітись з вами, тому просить скинути гроші на картку. Що буде далі, напевно, ви вже здогадались. Виявляється, фото квартири підставні, орендатор – аферист, ви – лох. І просто відвалили геть невідомій людині чималу суму грошей. Щоб не стати жертвою квартирних аферистів, пам'ятайте декілька простих правил. По-перше, якщо квартира виглядає надто чудово, а ціна надто низька – це пастка. Оренда гарної квартири, як правило, дорога. Низька ціна має вас насторожити. По-друге, ніколи не погоджуйтесь платити за рік вперед. Особливо, якщо вас підганяють. Орендодавцем точно виявиться аферист. По-третє, завжди перевіряйте фото квартири через інтернет-пошуковики. Вони можуть виявитись несправжніми чи з іншого оголошення. По-четверте, переконайтесь, що людина, яка здає вам квартиру, її справжній власник. Перевірте документи на квартиру. По-п'яте, якщо ви орендуєте житло через агентство, перевірте відгуки в інтернеті. Насправді, квартирних афер набагато більше. Ми відшукаємо їх усі і розкажемо, як не стати жертвою людей, які хочуть вас кинути. А після випуску новин ви дізнаєтеся ще більше корисної та цікавої інформації. Ну, наприклад, як не купити шкідливу хімію у складі солодощів та як перевірити ваш шоколад на натуральність. Усе це у рубриці «Розумні покупки». А також про героїню рубрики «Наша ЗП Бізнес». Вона покинула свою стару справу, аби навчитися новому ремеслу. І у неї все вийшло, і вона тепер просто неймовірна бізнес-леді. Давайте подивимося випуск новин, а після нього корисну та цікаву інформацію у нашому ранку. Це кадри затримання зловмисника, який намагався підірвати вибухівку біля дитячого майданчика у середмісті Запоріжжя. Чоловік поважного віку з милицею на появу правоохоронців відреагував спокійно. Телефон у вас де? Підходіть сюди. Чоловік приїхав до Запоріжжя з Донецької області. Його ім'я правоохоронці пов'язують з так званим Міністерством держбезпеки ДНР. Злочин готував заздалегідь. Якщо ви звернете увагу, цей злочин терористичний, який мав бути тут здійснений, відрізняється своєю жахливістю, цинізмом, я сказав. Рано вранці о 4-й годині зловмисник прийшов до подвір'я однієї з багатоповерхівок на бульварі Гвардійському. Сховав вибуховий пристрій у купі гілок. І замаскував під порожній пак соку. Вибух мав статися внаслідок телефонного дзвінка. Втім, співробітники Служби безпеки спрацювали невідмінно. Вибухівка була дезактивована, прихована від об'єкта зацікавленості нашої. Зловмисник вийшов на квартал від місця злочину і здійснив телефонний дзвінок, який мав активувати пекельну машину. І поїхав до готелю. Подивився новини, не побачив інформацію щодо надзвичайних подій і повернувся на місце закладання вибухівки. І вже тоді зловмисника схопили правоохоронці. Кажуть, вибухівка, яку вилучили, досить потужна. Ми впевнені, що це вибухова речовина, але вже щодо класифікатору та їх якості вже будемо давати відповіді після проведення відповідних експертиз. Зона абсолютно враження десь 10 метрів і більше. А спочатку зловмисник хотів закласти пристрій у сміттєвий бак. І це значно збільшило б потужність вибуху, бо і сам контейнер тоді перетворився б на засіб ураження. Я не знаю, який процесуальний статус зараз визначить слідство. Буду називати його потвора в зв'язку з тим, що ця особа навіть не бачила, хто рядом зараз перебуває з вибухівкою, яку він намагався активувати. Під час деактивації вибухівки мешканців прилеглих будинків евакуювали, а в'їзд на прилеглу територію обмежили. Тепер вже за скоєне чоловік відповідатиме за законом. І провести за ґратами він може більше 10 років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками тероризму. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Наразі тривають слідчі дії. Дарія Купляченко, Валерій Калайтан, Сергій Чалий, ТВ5.
На території ботанічного саду з'явилась японська вербаха Куро-нішікі. Рідкісна рослина вимагає багато води і сонця. Якщо за нею правильно доглядати, радуватиме відвідувачів саду різнобарвним листям, а весною ще яскравим квітом. Молодые побеги ивы, они отличаются тем, что они могут иметь разнообразную окраску. Она может быть от салатовой, зеленой, белой, даже розовой иногда. И поэтому, как бы ее иногда называют цветение сакуры. Сдалека молодые побеги очень напоминают цветы сакуры, поэтому назвали ива хакура. Похоже на сакуру. Цветет она в мае интересными такими цветочками, собранными в серьги пурпурного цвета, которые имеют аромат гиацинтов, очень нежный такой аромат. 9 нових дерев у ботсаду з'явились завдяки місцевим підприємцям та громадській організації «Платформа спільних дій». Ідея сьогоднішньої висадки дерев родилася при підготовці к Запорізькому 3-му екологічному форуму. Ми вирішили вместе з партнерами, які нам допомагали організовувати вуличну локацію з малим і середнім бізнесом, щось на пам'ять хороше, полезне і нужне зробити совместними усиллями. Родилась така ідея спросити у ботанічного саду, які дерев їм хотілося б тут бачити. В общем, поэтому по запросу ботанічного саду совместно з партнерами вуличної локації экофорума. Мы сегодня здесь проводим такую акцию. Я с большим удовольствием посажу дерево, признаюсь, что мы всегда об этом мечтали, и вот у нас есть такая классная возможность. Висаджують рослини з нагоди різних свят чи акцій в ботанічному саду вже впродовж 15 років. До нас до цієї акції долучаються або діти, які закінчують школу, або подружжя, які створюють свої родини. Тобто будь-яку подію можна відзначити висадженням якоїсь рідкісної рослини. Такою якісною характеристикою нашої акції «Посади рослину» шануй будь-яку подію, є те, що ці рослини або реліктові, або червонокнижні, або дуже рідкісні, які поповнюють колекцію нашого ботанічного саду. Японські верби висадили з нагоди двох свят – Всесвітнього дня охорони довкілля та Дня журналіста. Сьогодні виграла в такій вікторині. На мене випала честь саджати дерево, яке назвали на честь нашої редакції «Індустріальне Запоріжжя». Кажучи чесно, для мене це вперше. Я дуже цьому рада, це так хвилююче. Ну і взагалі вважаю, що потрібно такі акції проводити. Це все ж таки озеленення нашого міста, повітря чисте. І взагалі ці дерева будуть рости, радувати малечу, яка сюди часто, я знаю, приходить, щоб гуляти з батьками, зі своїми. Долучилась до акції і знімальна група нашого каналу. І тепер в ботанічному саду можна побачити вербу, висаджену ТВ5. Ірина Дєдушева, Костянтин Грушко, ТВ5. Тут метал пробитий таким способом, що схоже на кору дерева. Дуже схоже. Тут червяк, книжний черв. Там ще один є, і ще один є там. Тут сова. На подвір'ї Коварської майстерні Бердянського машинобудівного професійного ліцею готуються вивозити арт-об'єкт. Його створили на замовлення студентства, щоб встановити у сквері біля педагогічного університету. Олександр Шапошник, коваль та майстер виробничого навчання, запропонував конструкцію у вигляді дерева, на якому кожна деталь має своє значення, пов'язане з наукою. Родилось дерево такое. Здесь как бы видно и кору на нем, и всякие там мелкие детализации, и червячки, и яблочки. Это вообще это как бы яблоко, яблоня Ньютона. Как бы, если, ну, там есть даже дупло, и в этом дупле формулы написаны. Первая, теорема всемирного тяготения и три закона Ньютона. Збирали конструкцію майже всім ліцеєм. Серед майбутніх майстрів ковальської справи був і Данило Кривицький. Після завершення роботи у юнака суперечливі почуття. Це були свої веселі моменти, і це було якось цікаво збирати його. Ну, якби воно буде весь міст, точніше, да, от ліцей бачить нашу роботу, і це, тобто, ще більше якби гордості викликає. Точніше, да, і грустно, і якби, і добре. Дерево знань перевезли до скверу біля Бердянського державного педагогічного університету. Конструкцію кріплять до фундаменту анкерними болтами. На жаль, доступ до дерева знань поки обмежений. Офіційне відкриття арт-об'єкту заплановано на вересень. Ми плануємо запровадити таку традицію, що в цьому місці ми проводили посвяту студентів-першокурсників, можливо, видавали дипломи про закінчення університету, щоб це було місце улюбленим для нашого студентства. І ми вдячні Олександру Шапошникову
за реалізацію нашої мрії і сподіваємося, що орієнтовно 1 вересня поточного року ми в урочистій обстановці відкриємо цей арт-об'єкт. Мабуть, студенти будуть вдячні Олександрові ще й за традицію, котру він започаткував, ще працюючи над металевим деревом. Ось ця монетка, є спеціальне отверстие в дуплі. Якщо ти туди бросаєш монетку, то ти по-любому здаєш сесію. Я здав сесію. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Вітаю усіх наших телеглядачів та нагадую, що в ефірі корисний ранок на ТВ5. Це тільки та інформація, яку дійсно варто знати. Під Києвом БМВ на швидкості 210 км на годину влетіла у вантажівку. Водій загинув на місці. Дві маршрутки та легковик з причепом зіткнулися у столиці. 26 осіб отримали серйозні ушкодження. У Запорізькій області у ДТП вщент розбилися дві легкові автівки. 6 людей госпіталізували. Детальніше про усі ці масштабні ДТП просто зараз у нашому огляді. Під Києвом БМВ на швидкості 210 км на годину влетів у вантажівку. Водій загинув на місці. Про це повідомляє інформатор. Смертельна ДТП сталася у п'ятницю 31 травня біля села Копилів на Житомирській трасі. Зіткнення трапилося близько 7 години вечора. У результаті аварії легковик майже повністю розчавило під вантажним авто. Водій загинув на місці. Стрілка спідометру іномарки застигла на позначці 210 км на годину. Чому водій їхав так швидко – невідомо. На місці події працювали правоохоронці, медики та співробітники ДСНС. Під Києвом зіткнулися дві маршрутки та легковик з причепом. 26 осіб отримали травми. Про це повідомляє сторінки «Київ оперативний» та ДТП «Київ.UA» у Фейсбук. Масштабна ДТП з постраждалими трапилася у вівторок, 4 червня, у місті Боярка. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Незалежності відбулося зіткнення двох маршрутних таксі та автомобіля «Шкода» з причепом. За попередніми даними, постраждали пасажири маршруток. Всього 26 осіб. Більшість з них отримали легкі травми, 3 людей госпіталізували. На місці події працювали співробітники поліції, ДСНС та медики швидкої. Обставини ДТП з'ясовують. У Запорізькій області у ДТП вщент розбилися дві легкові машини. 6 людей госпіталізували. Про це повідомляє медіа-центр «Енергодар». У аварію, яка сталася в неділю 2 червня у Кам'янсько-Дніпровському районі, потрапили автомобілі «Лано» села Дапріора. Зіткнення відбулося на перехресті біля села Дніпровка близько 1 години дня. Відомо, що «Лада» рухалась у напрямку Білозерки і не пропустила «Ланос», який їхав головною дорогою. Люди, які знаходили у салонах авто, отримали серйозні травми. Одразу 6 осіб госпіталізували до лікарні. Медична допомога знадобилася і водіям, і пасажирам обох авто. Серед постраждалих є діти. Розслідуванням всіх обставин цієї аварії займаються співробітники місцевої поліції. Вони розшукують свідків ДТП. У Херсонській області іномарка протаранила зупинку громадського транспорту. Про це повідомляють у місцевому управлінні поліції. ДТП трапилося близько 8 ранку на трасі Харків-Сімферополь. На ділянці дороги в Генічеському районі зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та ВАЗ-2106. Після удару іномарка вилетіла на узбіччя і протаранила зупинку громадського транспорту. Водії в цій ДТП не постраждали, на відміну від випадкових людей, які чекали приїзду свого рейсового автобусу. На зупинці під колесами Volkswagen загинули члени однієї сім'ї. Брат та сестра віком близько 30 років. Постраждав ще один чоловік, їхній 35-річний брат. Наразі він з переламом хребта перебуває у Генічеській районній лікарні. Як повідомляють у місцевих ЗМІ, трагедія сталася просто на очах матері цих людей. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Винуватцю аварії, якого встановлюють правоохоронці, загрожує від
від 5 до 10 років позбавлення волі. Будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Як врятувати людину, яка опинилася у воді і не вміє плавати? Що робити, якщо ви потрапили у таку ситуацію, розкажуть інструктори з першої домедичної допомоги вже дуже скоро у нашому ранку після короткої рекламної паузи. Чоловік хотів повісити свого дворічного сина. Дитина 2 доби залишалася у одному приміщенні з мертвими батьками. Ні живий, ні мертвий. Запорізький автомобільний завод планує випускати приміські маршрути. Що з цього вийде, ми не знаємо. Ремонт по запорізькі дорожники вкладали асфальт просто у ями з водою під час дощу. Детальніше про усі ці обурливі події просто зараз у нашому огляді. Чоловік хотів повісити дворічного сина. Дитина 2 доби залишалась сама в квартирі з трупами батьків. Виклик швидкої у Комунарському районі шокував навіть досвідчених лікарів. За словами Костянтина Малашенка, на місці бригада знайшла дворічного хлопчика зі слідами мотузки на шиї. Окрім нього, в квартирі знаходилося 2 трупи – батька та матері дитини. Чоловік спочатку зарубав сокирою дружину, а потім, як припускає поліція, зробив 2 петлі – для себе та сина. Шокуючу новину бурхливо обговорює вже вся країна. Безліч інформаційних спільнот у Фейсбук та навіть всеукраїнські канали. Коментатори здебільшого шукають причину вбивства та висувають власні версії. Як я зрозумів, у них виникли матеріальні проблеми. Можливо, на цьому ґрунті конфлікти, стрес. Я думаю, що це частково результат роботи влади. Люди доведені до ручки, жах, звичайно. Добре, що малюк вижив. Видать, боженька його вберіг. Уряд довбаний, доводить молодь до краю. Вони не потрібні нікому в цій країні. Якщо чисто фізіологічно взяти, то обличчя в нього як у людини здатної на кримінальні злочини. Якщо погортати список фото людей, які порушили закон, то всі вони приблизно з однаковими рисами обличчя. Інші дописувачі більше цікавилися подальшою долею осиротілого малюка. Це жахливо. Сподіваюся, через малий вік це не залишить слід у психіці. Бідна дитина. Їй потрібне опікування та нагляд. Найбільш небайдужі дописувачі відмітили у коментарях фахівців із профільних комісій у справах дітей. Ремонт по запорізькій. Дорожники вкладали асфальт прямо у воду під час дощу. Саме таке відео опублікував інстапаблік «The Pen News». Дописувачі миттєво та бурхливо відреагували на пост, обурюючись порушенню технології ремонту доріг та безкарності відповідальних. Що за ідіотизм у нас відбувається? І головне, що за весь цей бред нікого не покарають. Це тільки у нас таке можна побачити, а потім відчути. Це не смішно. Коли цей ідіотизм закінчиться? Під дощем класти асфальт? Страна дурнів. Решта коментаторів лише іронізувала, мовляв, це вже запорізька традиція закатувати гроші платників податків у асфальт. Нанотехнології. Асфальт на водній основі. Нічого ви не розумієте, це сучасна технологія. Зате не жарко працювати. До речі, цього року у Запоріжжі на ремонт доріг у міському бюджеті передбачено 190 мільйонів гривень. Ні живий, ні мертвий. Запорізький автомобільний завод планує випускати приміські автобуси. Нагадаємо, ЗАЗ відмовився від випуску легкових автомобілів. Натомість продовжив лінійку автобусів великої місткості новою моделлю. Салон нового приміського автобуса зроблений з використанням антивандальних матеріалів та вміщує до 43 пасажирів. Під репостом цієї новини у Фейсбук-спільноті «Типічне Запорожжя» розгорілася жвава дискусія. Частина підписників спільноти схвалила новинку, однак висловила побоювання з приводу її подальшої долі. Як на мене, вони хороші, поки нові. Будь-яка техніка вимагає догляду за нею. А так як у нас в країні люблять економити, то цим автобусам швидко прийде капець і повернуть назад спринтера. А мені зовні, не вникаючи, сподобався. Решта вправлялась у саркастичних коментарях та висміюванні. Мовляв, вітчизняний виробник
виробництво не відрізняється високою якістю. Чергове відро з гайками від ЗАЗ. А що, він ще працює? Знову пропонують концепт, намальований в векторі, який при реалізації буде за ціною Майбаха. Вибачте, а антивандальні матеріали – це свинець і чавун? Все інше поріжуть, зафарбують, відламають і віднесуть. Нагадаємо, минулого місяця ЗАЗ продав частину цехів за 400 мільйонів гривень. Запоріжці попрощалися з героєм АТО Ігорем Прозапасом. Про це написали практично всі інформаційні спільноти у соціальних мережах та засоби масової інформації. 4 роки Ігор був активним учасником Майдану, Революції Гідності та бойових дій із позивним «Кіхот». На фронт прийшов добровольцем разом із своїм братом. Колишній начальник артилерії полку «Азов» Ігор Прозапас став одним із героїв документального фільму «Січ». На урочисте прощання із героєм прийшли військові «Азова», журналісти та вдячні співвітчизники. Повідомлення про смерть Ігоря Прозапаса викликало бурхливу реакцію у всіх фейсбук-спільнотах та на особистій сторінці його брата. Сотні коментаторів висловлювали співчуття родині. Віч на пам'ять героя. На жаль, у сильних та мужніх духом чоловіків, мабуть, серце не витримує після всього, що пережив. Не можу повірити. Рано йому з Богуном зустрічатися. Трагедія. Так не повинно бути. Прийміть мої співчуття. Такі герої йдуть в легенди і вічну народну пам'ять та шану. Бо герої не вмирають. Ми винні йому за наше мирне життя. Спи спокійно, вірний син України. Щирі співчуття. Герої не вмирають. Слава Україні! Герою слава! Чоловічі вічі, справи чоловічі. А на страшному стрійному суді Богун мені подивиться у вічі. Що я скажу йому тоді? І от уже поряд зі мною в студії з'явився гість. Це Владислав Скоба, якого ви вже дуже добре знаєте, інструктор з першої домедичної допомоги, який сьогодні розкаже, що робити при утопленні, яку першу домедичну допомогу надавати та як найголовніше уникнути таких трагедій. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, якщо трапилося таке, а таке дуже часто трапляється, ми кожного дня розповідаємо вам про те, що десь хтось втопився. От у Мелітополі була новина у огляді соціальних мереж, що людина пірнала за горілкою. Ну, я так розумію, люди ще були нетверезі. І от людина втопилася. Чим все це закінчилося? По-перше, що робити, якщо людина сама розуміє, що тоне? Чи можна самому собі якось допомогти? Ну, по-перше, хотілося б сказати за правила безпеки, так, поведінки на воді, на пляжі. Тобто завжди треба уникати дії алкоголю, тому що під дією сонячних променів це все якби накоплюється, і наш стан буде погіршуватись під дією високих температур. Далі ми повинні наблюдати за нашими дітьми, не допускати їх до води. Ні в коєму разі ми не повинні стрибати з висоти, там, де ми не знаємо, яке це дно або ще щось. Тобто всі екстремальні ситуації, стараємося їх уникати якнайменше. Звичайно, треба проводити свій вільний час на тих пляжах, які є загально прийнятими. Тобто пляжі загального користування, там, де є рятувальники, які можуть прийти в будь-який час. І з вашого питання можна сказати те, що, на жаль, людина не може сама собі допомогти в той момент, коли вона тоне. Чому? В цей момент рефлекторно відбувається спазм. І цей спазм нам не дає повітрю надходити до нашого організму. Тобто це такі захисні функції нашого організму. І людина починає барахтатись просто-напросто на воді. Завжди, якщо цей пляж має рятувальників, вони за цим дивляться. Тобто ці люди навчені, як можна диференціювати, чи людина просто борсається, грається в воді, чи вона реально тоне. Тобто, як це побачити? Людина постійно буде борохтатись, вона буде як поплавок ходити. Тобто вона пішла на дно, знов над водою, на дно, над водою, до того моменту, поки не втратить повністю свідомість і не піде на дно. Щодо допомоги, звичайно, краще за все, якщо будуть рятувальники, які зможуть витягнути цього потерпілого і надати кваліфіковану допомогу. Якщо це сталося у нас на очах, то ми не повинні зразу
стрибати до цього потопельника, тому що в багатьох випадках він нас потопить. Людина дуже збуджена, в неї велика сила, ну тобто вона бореться за своє життя, за ту ниточку. І може загубити і ваше життя також, коли люди тягнуть. Ми дуже часто бачили таке і на відео, і у огляді соціальних мереж таке теж у нас було. А от хочеться, от якщо людина все ж таки впевнена у своїх силах, бачить, що хтось тоне, як можна допомогти? От я б хотіла практично, щоб ви показали. Тобто це не буде така активна фаза, так? Допомога в воді буде заключатися в таких моментах. Ми повинні підпливати за спини, але коли оця активна фаза і людина барохтається, ні в коєму разі ми не маємо права підпливати, тому що ми потонемо разом з цією людиною. Вже коли будуть такі останні, людина буде якби захватувати воздух, як рибка, тобто вона буде тягнутися до повітря, бути над водою, і в той момент вже треба її фіксувати, підпливати ззаду і витягувати на берег. Давайте покажемо, як це правильно зробити. Я попрошу допомоги нашого оператора. Якщо людина борохтається у воді, то треба підплисти ззаду. Доброго. Тобто ми підпливаємо ззаду, так? Неважливо, як ми її будемо евакуйовувати з води, так? Це чи під руку, і далі ми пливемо, так? Це більш ми будемо фіксувати. Або ми просто-напросто будемо її притримувати на собі. Тобто все залежить від ваших навиків плавання. Але ні в коєму разі не треба себе переоцінювати. Я теж дуже часто бачила такі ситуації на пляжі. На жаль, я була свідком події. На щастя, людину врятували. Але я бачила, як коли рятувальник тягнув чоловіка, чоловік був такий кремезний, він дуже так активні такі дії провокував. Мабуть, він сам хотів допомогти собі, але тим самим він напружувався, мабуть, і тягнув на дно. Чи є якісь рецепти, я не знаю, чи це тільки психологічно, сказати людині «розслабся», заспокойся, чи це не допоможе? На жаль, людина в такій ситуації вас не буде чути. Вона не буде звертати увагу на те, що ви будете до неї звертатись. Тобто, так, психологічна підтримка повинна бути, але вона в багатьох випадках буде марна. Коли ми вже дістали людину на берег, частіше за все, це такі випадки, коли людина притомна, чи коли людина вже втратила свідомість? Це ті випадки, коли людина втратила свідомість. Але там є такий нюанс. Я вас попрошу прилягти. Ми зімітуємо потопельника, так? Тобто, якщо людина, що ми повинні перш за все дізнатися? Це чи людина дихає, чи ні? Як ми повинні це зробити? Спочатку рівень свідомості. Ви мене чуєте? Не реагує. В багатьох випадках буде так. Надалі. Ми можемо ще зробити такий больовий прийом, так? Тобто, реакція на біль. Людина може, наприклад, тільки стонати. Тобто, це буде таке або ще щось. Тобто людина може бути відчувати біль, це, на жаль, в тих, хто пірнає. З висоти часто буває. Що ми повинні зробити? Ми привідкрили ротову порожнину, візуалізуємо її. Там може бути іл, може бути якась муляка, яку ми повинні евакуйовувати з ротової порожнини. Це ми зробили. Надалі ми закинули голову, так? І повинні дізнатися, чи людина у нас дихає, чи ні. Рахуємо 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Якщо у нас людина дихає, так, ми вже знову викликаємо швидку медичну допомогу та надаємо її стабільно бокового положення. Нагадую, як це виконувати. У нас є прийом вільна каса, так, дзвінок другу. Сюди руку, так. Давай потанцюємо. І далі ми перевертаємо на бік. В такому положенні привідкрили рота, зафіксували знову, людина дихає чи ні. І в такому положенні людина чекає кваліфіковану допомогу при її швидкої допомоги. Максимально ми можемо ще вкрити. Якщо у нас ситуація буде менш сприятлива, людина не дихає, ми повинні зробити 5 рятувальних вдохів.
Обов'язково. Звичайно, ми повинні мати якісь засоби захисту, так, ну, це плівка, клапан. Ви нам подарували. Так. Якщо таких нема, то можна використовувати серветку, наскільки я зрозуміла. Серветку ні, серветку ми не можемо використовувати ні в якому разі, вона не буде нас захищати. Ага. Тобто ми повинні залучити, якщо є поряд, наприклад, друг або хтось з родичів, попросити зробити 5 рятувальних вдохів. Угу. Тобто це в разі утоплення ми починаємо з 5 рятувальних вдохів. Надалі ми виконуємо 30 компресій. Поставили руки, точка, починаємо виконувати компресії. І робимо їх 30 до 2. Угу. До того моменту, поки не приїде швидка медична допомога, або поки наш потопельник не прийде до свідомості. Так, зрозуміло, зрозуміло. Якщо наш потопельник вже прийшов до свідомості, дякуємо, дякуємо дуже. Сподіваємося, що з нашим, ні з ким із наших глядачів, із нашого оператора, з нашої студії ні такого не відбудеться. Але якщо ми допомогли людині, людина вже на березі, вона у свідомості, чи потрібно якісь ще дії проводити, я не знаю, там дати стусана, сказати, слухай, ну давай ти не будеш більше пірнати, якщо там це з його вини. Чи, ну я маю на увазі, надавати якусь ще допомогу людині, якщо вона там хвилюється, переживає. Якщо людина в свідомості, звичайно, це психологічна підтримка. Тоді вона буде вже на вас звертати увагу, не буде того моторного збудження. Тобто ми її заспокоїмо. Якщо в будь-якому разі ми повинні викликати швидку медичну допомогу, якщо ми підозрюємо, що в нього, можливо, була якась короткочасна зупинка дихання. Так, в цих ситуаціях обов'язково ми викликаємо швидку. Тобто навіть якщо людина нормальна, ми її дістали із води, все в порядку, і він каже там, все нормально, я дихаю, все в порядку, все одно викликаємо швидку. Все одно ми повинні впевнитись, тому що можливі деякі нюанси в цьому. Зрозуміло. Який ризик ще існує, якщо там людина побула в воді і, от ви казали, можливо, там короткочасна зупинка дихання? Який ризик, щоб люди зараз послухали нас і зрозуміли, що все одно, якщо щось подібне трапилося, треба звертатися до лікаря, а не просто так зупиняти і чекати, доки там все буде ще гірше зі здоров'ям? Ризики високі. Чому? Тому що все залежить від того, яка температура води. Якщо вода менше 6 градусів, тобто є великі ризики гіпотермії. Знову гіпотермія буде діяти згубливо на серцево-судинну систему, і надалі такі люди повинні перебувати в палатах інтенсивної терапії на моніторингу, тобто лікарі вже як кваліфікований персонал будуть моніторувати і попереджувати всі можливі ускладнення в цієї людини. Дякуємо. До нас у гості приходив Владислав Скоба, це інструктор з першої домедичної допомоги. Він розповів, як надавати першу домедичну допомогу при утопленні. А ще дуже важливо, я вам нагадаю, ні в якому разі не вживайте алкоголь, відпочиваючи на пляжі. Ні в якому разі не залишайте без нагляду дітей. І, звісно, самі не купайтеся, не пірнайте у ті місця, де ви не знаєте дна. Будьте обережні та бережіть своє життя. Ну, а ми рухаємося далі. Прямо зараз дізнаємося, як обрати правильні солодощі та не купити шкідливу хімію у складі смачного, на перший погляд, шоколаду. Усе це у рубриці «Розумні покупки». Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ризикуємо бути надуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Місія – купити нешкідливі солодощі. Ми розкажемо, як обирати солодощі, а також розповімо, як не натрапити на хіміків-кондитерів. Шоколадні, желейні, карамельні, іриски і чупа-чупси. З горіхами і нугою. З кожним роком виробники вигадують все більше різновидів солодощів. А разом з тим і способи, як здешевити виробництво. Ну, зліпити, самі знаєте з чого, цукерочку. Деякі виробники замінюють шоколад на дешевий жир, загортують його в красиву упаковку та продають. Сьогодні ми розкажемо вам, як правильно читати етикетку та знати напевно, які солодощі покласти в свій кошик, а які можуть зашкодити не тільки вашій фігурі, але й вашому здоров'ю. Небезпека перша. Шоколад, пальмове масло.
чи відповідає ціна шоколаду його якості? Адже навіть у дорогому шоколаді буває по 10-15 інгредієнтів. Але за ДСТУ у складі справжнього чорного шоколаду має бути какао терте, какао-масло, цукор, лецитин, ваніль. Якщо ми говоримо про молочний шоколад, то до складу плюсуємо сухе молоко. 6-7 натуральних інгредієнтів. Такий шоколад, виявляється, важко знайти. Що ж додають виробники в склад, щоб здешевити виробництво шоколаду і заробити якомога більше грошей? Найдорожчий компонент шоколаду – какао-масло. Кілограм такого масла коштує 410 гривень. Звісно, цукерки з такої дорогої сировини і коштувати будуть дорого. А відповідно і попитом користуватися не будуть. Для зменшення частки цього компонента виробники щосили використовують замінники. За законодавством України, якщо в складі є замінник какао-масла, виробник повинен повідомити про це на етикетці великим помітним шрифтом. Але, як правило, еквіваленти какао-масла скромно згадуються в кінці складу. Найчастіше какао-масло замінюють на пальмове, воно значно дешевше. Кілограм такого масла коштує близько 30 гривень за кілограм. За допомогою стабілізаторів, ароматизаторів і барвників дороге какао-масло виробники замінюють пальмовим. Все б нічого, та регулярне вживання такого продукту веде до атеросклерозу, хвороб серця і може провокувати онкологію. Що ж робити, щоб не купити разом з шоколадкою проблеми зі здоров'ям? Купуючи шоколад, дивіться на склад продукту. В ньому має бути какао-масло, какао-терте або какао-порошок. Уникайте різноманітних стабілізаторів і ароматизаторів. Їх у справжньому шоколаді бути не має. А перевірити, чи справжній у вас шоколад, дуже просто. Нагрійте воду до температури 30-40 градусів і опустіть в неї шматочок шоколаду. Справжній буде рівномірно танути, а той, в якому масло какао замінили на пальмове, буде ламатись. Небезпека друга – цукерки. Всі діти обожнюють цукерки. Та чи знаєте ви, що деякі цукерки дітям взагалі не можна їсти? І не тільки тому, що від них може боліти животик або з'явиться карієс. Барбариску, дюшеску чи іриску – яка улюблена цукерка вашої дитини? Можливо, деякі батьки без опаски дають своїм дітям цукерки. Адже за логікою, в таких цукерках – карамель, тобто цукор. Це в ідеалі, а в реальності, яких тільки синтетичних барвників і ароматизаторів немає в безневинних, на перший погляд, цукерках. Наприклад, всім відома з дитинства барбариска містить синтетичний барвник, який заборонений в багатьох країнах. Штучні барвники викликають алергію і навіть виразку шлунку. Як обрати карамельку, яка не зашкодить вашому здоров'ю? Перш за все, дивіться на склад. Там мають бути цукор, патока, натуральні барвники, натуральні ароматизатори. Обирайте цукерки без барвників. Краще готуйте карамельки вдома зі своїми дітьми. Небезпека третя. Дорога коробка. Дорогі цукерки в красивих коробках. Коробочка з назвою асорті. Мало хто знає, що їх роблять частинами. Спочатку в коробки складають ті цукерки, для яких вже готова начинка. А потім вони стоять і чекають, доки будуть зроблені всі інші цукерки. Тобто термін придатності для них розпочинається в різний час. А на коробці пишеться та дата і час, коли була виготовлена остання цукерка і запакована коробка. Красиві подарункові набори цукерок – дороге задоволення. Наприклад, ця коробочка цукерок коштує 60 гривень. Це за 235 грамів. Але цукерки тієї ж марки можна знайти і на вагу. Коштують вони 159 гривень за кілограм. Тобто пластикова колба без цукерок коштує 23 гривні. Майже половину вартості ви заплатите за красиву упаковку. До речі, собівартість такої коробки коштує буквально копійки. Подумайте, чи хочете ви купувати коробку за ціною цукерок? Якщо хочете бути впевнені, що всі цукерки в коробці свіжі, обирайте не асорті, а ті коробки, в яких лежить один сорт цукерок. Їсти цукерки треба в міру, а головне – якісні. Щоб обрати саме такі, перш за все, купуючи шоколад, дивіться на склад продукту. В шоколаді має бути какао-масло, какао-терте або какао-порошок. Уникайте різноманітних стабілізаторів і ароматизаторів. Їх у справжньому шоколаді бути не має. Не обирайте яскраві карамельки. Беріть ті, що з натуральними барвниками, а краще робіть вдома самостійно. Дивіться на срок придатності і умови зберігання цукерок. Краще не беріть цукерки асорті. Вдалих вам покупок і не дайте себе надурити.
Анна Штенгелова була власником своєї справи, своєї фірми і працювала в аудиторській фірмі. Але покинула все заради того, щоб займатися улюбленою справою. Тепер вона виготовляє авторські прикраси і дуже любить кожен день своєї роботи. Як у неї це вийшло і чи може кожен перетворити своє хобі на роботу, дізнаєтесь із наступної рубрики. Якщо ви захоплюєтесь якоюсь справою і вона приносить користь людям, на ній цілком можна заробити. Так само, як це робить Анна Штенгелова, яка майже з нуля заснувала власну ювелірну майстерню. Анна перетворила своє хобі на унікальний в Запоріжжі бізнес і виготовляє прикраси за рідкісною технікою. Техніка не розпространена, тому наші ювелірні дома це дуже трудоємка техніка. Це не штамповка. На масове производство поставити це невозможно. Це вот індивідуально, ексклюзивно. І мастер в місяць, ну, можна зробити, якщо набор, там, к примеру, кольцо і серьги, ну, це 10 наборів можна в місяць зробити. Раніше Анна працювала в аудиторській фірмі, а потім, після смерті батька, змушена була покинути все і зануритись в сімейний бізнес. А саме – продуктовий магазин. Якось дівчина зацікавилась прикрасами, зробленими за грузинськими техніками. І це стало початком ідеї для нової справи. Сначала это было просто ради интереса. Мы с сестрой заказывали изделия по фотографиям под заказ. Ну, привозили, просто прощупывали спрос, есть или нет. Мне нравится, подружкам нравится, там, знакомым нравится, а почему бы не попробовать? Наши люди еще не совсем привыкли к таким изделиям. Но в основном, конечно, больше нравится, чем не нравится. Анна вирішила покинути справи в магазині та вчитись робити прикраси за технікою гарячої перегородчастої емалі. Це коли маса заливається між тонкими металевими перегородками. А оскільки ця техніка поширена в Грузії, саме туди дівчина і вирушила навчатись. Навчання давалось нелегко. Анна робила помилки. Та кожна помилка – це урок, якщо дуже хотіти навчатись. Було кілька моментів. Когда действительно руки опускались. Я уже просто оглядывалась назад, понимала, что уже сколько сил вложено, сколько средств вложено, а другим вот чем-то заниматься мне не хочется. То есть, ну, а тяжелые времена бывают у всех. Ну, сейчас тяжело, потом будет попроще. Бухгалтером быть, я понимала, что бухгалтером быть не хочу, магазин уже на стадии закрытия, а чем-то заниматься надо. И вот это меня подстегивало. І підстегує. Аби справа стала бізнесом, потрібно було придбати спеціалізоване спорядження. І Анна пішла на ризик. Дівчина продала батьків магазин, залізла у борги, а на вирочені кошти купила все, що потрібно для створення прикрас. І хоч на нове обладнання все одно не вистачало, процес перетворення хобі на бізнес було розпочато. Першу я купила не цю печ, вона була немножечко другая, та печ була ще старше мене. И, наверное, лет 40 той печке было. Причем тоже я заняла деньги. Ну, я быстро эти деньги отдала за печку. Это у меня уже вторая печь, там у меня стоит как запасная. Это более, ну, она новее и лучше сохраняет тепло. Да, это муфельная печь. Мощність я переділила під себе, вона не така мощна, як йде, як заводська. Тепер це сімейний бізнес. Робити прикраси Анна навчила і мати. А маленька донечка підказує ідеї для нових прикрас. Один з її малюнків майстриня навіть перенесла на прикрасу. Тепер сім'я працює разом. Коли от у мене почала виходити, я кажу, мам, говорю, давай. Вона мені на той момент з дитином допомагала. В школу її водила. Я говорю, мам, давай я тебя научу. Вот мама свои 55 тоже обучилась. Да. И работает у нас с огромным удовольствием. То есть тоже свои фантазии какие-то воплощает в изделиях. Анна Штенгелова радить всім не боятись і пробувати себе в новій справі. Адже саме це може перерости у цілком успішний бізнес. А спонтанність не повинна лякати. Інколи чим менше плануєш, тим краще може виявитись результат. На прикладі бізнесу Анни все сталося саме так. Ну, от мене совет. Пробуйте, не бойтесь нічого невозможного, просто ні. От якщо вам хочеться і от у вас є желання,
Надо обязательно попробовать. Потом будете жалеть, если не попробуете. Вот если хочется, надо делать. Вот, да, иногда вот надо иногда шагнуть в неизвестность. Вот просто вот взять и вот все с нуля. Тогда все получится. Здавалося б, що може бути простіше та зрозуміліше, аніж вода. Виявляється, вода теж має дуже багато різних властивостей, про які ми навіть і не здогадуємося. Чи знали ви, що з усієї кількості води на землі можна пити усього лише 3%? І ці 3% – це льодовики. Або є вода, яка горить, або є така вода, яка замерзає швидше, аніж холодна. Детальніше про усі ці надзвичайні властивості води ви дізнаєтеся із рубрики «Топ-5» на ТВ5. Вода життєво необхідна для людини. Ми кожен день вживаємо її, і навіть наше тіло складається з води. Тому цікаві факти про воду – те, що справді корисно знати. Неймовірно! Вода має більше, ніж 3 агрегатних стани. Як таке може бути? Адже всі у школі вчили, що вода має 3 агрегатних стани – твердий, рідкий і газоподібний. Так, все правильно. Однак кожен агрегатний стан ділиться на ще кілька. Вчені розділяють рідкий стан на 5 різних станів, а твердий стан води і взагалі ділиться на 14. Наприклад, при різній мінусовій температурі вода має різний твердий агрегатний стан. Якщо в мінус 5 ми знаємо, що вода перетвориться на лід, то в мінус 125 вона стає в'язкою, вроді як і твердий агрегатний стан, але зовсім інший. Неймовірно! Є вода, яка горить. Ні, це не магія і не ілюзія, а проста вода, в якій дуже багато метану чи сірки. Саме ці речовини і роблять воду горючою. Якщо піднести сірники до води, яка в складі має багато метану, вона загориться. У світі мало місць, де є така вода. Тече вона з джерел, і насичена вона або метаном, або сіркою. Вчені вважають, що горючі речовини вода захоплює із надр землі і виштовхує їх наверх. Неймовірно, тільки 3% води на землі можна пити. Наша планета майже вся покрита водою. Аж 79% – це вода, все інше – суша. Однак зі всієї води вживати людям можна лише 3%. І то більша частина з цих 3% знаходиться у льодовиках. Тобто людству залишається приблизно 1% води зі всієї, що є в світі. Неймовірно, гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Логічно було б, якби холодна вода замерзала швидше. І нам здається, більшість людей так і вважають. Адже холодній воді легше стати ще холоднішою, ніж гарячій. Але ні, гаряча вода перетворюється у лід в рази швидше. Це називають ефектом Бемби. Однак чому так стається, жоден вчений не може пояснити. Які тільки теорії не висували, та жодну з них не визнали як правильну. Неймовірно! Відсоток води в організмі залежить від віку. Як всіх вчать у школі, в середньому тіло людини на 60% складається з води. Однак, коли дитина знаходиться в утробі матері, то її тіло і взагалі більше, ніж на 90% складається з води. Після народження немовлята мають близько 77% води у своєму тілі. А от літні люди мають лише 50% води у своєму тілі. То виходить, ми все життя зсихаємося?
Топ-5 на ТВ5. Це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розповісти увечері вдома. Мрієте подорожувати, але ніяк не назбираєте грошей на відпустку, тоді уважно дивіться наступну рубрику. Адже ведучі програми «Велотревел» знають, як об'їздити усю Україну за лічені копійки. Дивимось! Добрий день. Добрий день, мене звуть Влад. Ілліна, дуже приємно. Мені Оксана сказала, що ви мені допоможете знайти 4, правильно? 4 стихії. О, це інтересно. Ну що ж, Влад, я з удовольствием вас провожу. Є таке, Начинаю? Так? Є таке. Поїхали, куди їдемо? Вперед? Поїхали. Олена переїхала з Москви в Іванівку заради навколишніх краєвидів. Саме тут одночасно об'єднуються 4 стихії. Унікальне явище, яке не знайдеш майже ніде. Мова йде про землю, воду, повітря і вогонь. Спочатку нам з вами покажуть вогонь. Ну як вогонь? Місце під палючим сонцем. Це пустеля. Тобто я правильно розумію, що пустеля знаходиться за ось тим барканом, правильно? А пустеля знаходиться і за цим барханом, і якщо ми в ту сторону пойдемо, то є вона от в цьому сегменті. Давайте зробимо так, де поближче. Добре, тому що мені ще подорожувати. Тогда вперед. Йдемо. Чому ви залишили Москву та приїхали в Іванівку? Ну, во-первых, здесь просто жизнь без суеты, жизнь более спокойная, вот здоровая жизнь. Здесь не проложено дорог. Здесь нет кіоску з водою на кожному шагу. Тут немає вай-фаю. Немає вай-фаю. Довго на сонці розмовляти неможливо, тому ми вирушили далі. Майже година велосипедом, і ми вже біля наступної стихії. Це вода, а саме затока Чорного моря. Тобто я правильно розумію, що ось там пустеля, потім ми з вами їхали, доволі довго їхали сюди, тут вже море та ось там ліс. Там ліс, так. Да. І може між ними наблюдається степ. У нас в Херсонской области есть еще такой очень интересный природный достопримечательность, называется Асканя-Ноу. Все, наверное, о нем слышали. Да. И там есть поляна, которая специально оставлена еще графом, основателем Асканя-Ноу. Она оставлена в неприкосновенности, так как ее создала природа. Она небольшая, там что-то типа 20 гектаров. И никто не чипает. Там, где 20 гектаров всего-навсего, у нас вот отсюда и до ближайших этих самых, таких земель гораздо больше, чем 20 гектар. Тобто и они никто? Никогда за свою историю не использовались сельским хозяйством. То есть человеческая деятельность на них не велась. Это, к сожалению, погибшая медуза, приплывшая из открытого моря, но здесь для нее слишком высокая вода. Давайте, в смысле, теплая вода очень. Хвилину мовчання. Они полезны, да. А зараз ми майже нікуди не від'їжджаємо, тому що тут одразу наступні дві стихії. Земля, тобто поля, про котрі розповідала Олена, та надзвичайно чисте повітря, яке існує тільки в лісі. Это лес искусственный, посаженный где-то примерно в 50-е годы прошлого столетия и занимает примерно 3000 гектар. Погодьтесь, дуже рідко таке можна зустріти. На одній території незаймана земля, ліс та море. Це місце дійсно надихає. Тому, якщо ви втомилися від міської метушні, офісної роботи, можете сміливо переїжджати у селище Іванівка та відпочивати душею. Наприклад, як це зробила Олена. Ну що, дякую, дякую. Бо я буду рушати далі, там є дівчина одна, Оля, так її звуть. Буду її шукати. До побачення. До побачення. Під час цієї подорожі ми зрозуміли, що на Херсонщині є справжній зелений туризм. Та є люди, які готові його розвивати та підтримувати. You're saying that I need you, and you're trying to stop the bleeding while I pick away and flick away you.
Адже ці місця надихають, та неможливо повз них проїхати та не закохатись. Чи знали ви, що фільм «Люди і звірі» учасник Венеціанського кінофестивалю знімали у Запоріжжі? На деяких епізодах встигли засняти Дніпро ГЕС, Правобережний пляж та комбінат «Запоріжсталь». Насправді дуже цікаво, яким же було наше місто давно у ті роки, коли про нього ще не було так багато відомо, ну майже нікому, коли тільки будувалися мости наші Преображенського, які вже, до речі, потребують ремонту. А коли будувався Дніпро ГЕС, як він будувався? Це дуже класна кінохроніка, яку можна побачити у фільмі, чим ми зараз, в принципі, і займемось. Запоріжжя ніколи не було улюбленцем серед кіношників. Але у нас відзняли більше, ніж тільки «Весну на Зарічній вулиці». Кожна з цих стрічок – це зворушлива листівка з минулого і додатковий привід пишатися нашим містом. Сьогодні ми згадаємо одну з таких. Стрічка «Люди і звірі». Режисер Сергій Герасимов. Рік випуску – 1962. Кінофільм розповідає історію радянського офіцера Олексія Павлова. Після військового полону і 17 років скитань за кордоном він повертається на батьківщину і їде до свого брата у Севастополь. Дорогою чоловік зустрічає випадкових попутниць – лікаря Анну Андріївну та її доньку Таню, яким і розповідає епізоди свого драматичного життя. А от і Запорожжя. Цю стрічку показала не одразу, адже тривалий час вона була заборонена до показу. Фільм вважався, скажімо так, не зовсім радянським. Втім, коли кінофільм таки з'явився на екранах, запоріжці, у яких був телевізор, припали до нього з особливою уважністю, адже тут показували наше місто. Уявіть лише, цим кадрам майже 60 років. Ви смотрите, то скільки понастроїли, а? Герої кінофільму виїжджають з вулиці Якова Новицького на Центральний проспект і рухаються до нинішньої площі Запорізької. Сьогодні тут вже немає пам'ятника Леніну, а коли знімали стрічку, його ще і не встановили. Вождь пролетаріату на площі з'явиться лише через 2 роки після прем'єри стрічки у 1964 році. Запорожжя – моє дитинство, Запорожжя – моя юність. Запорожжя – моє горе, Запорожжя – моя радість. А от і Хортиць. Дорогою через Дніпро ГЕС під час розмови Олексія та Тетяни дізнаємося, що Анна Андріївна брала участь у відбудові греблі. На екрані бачимо унікальні кадри Запорізької ГЕС 60-х років. Декорації для фільму, будинок родичів, у яких гостюють головні герої, збудували прямісінько на пісках Правобережного пляжу. На кадрах фільму можна побачити і реальний будинок того часу, який, вочевидь, зруйнували під час прибережної забудови. Ви хочете поглядіти цього товаришка? З удовольствием. В одному з епізодів на екрані головний герой кінофільму потрапляє на комбінат «Запоріжсталь». Саме тут працює родич його попутниць, а тому Олексію Павлову вдається побачити роботу цеху гарячої прокатки, а також урочисте відкриття нового прокатного стану. Кажуть, для цього епізоду автори стрічки використали кадри документальної зйомки на заводі. Товариш приїхав к нам в гості, смотрит Запорожжя. Що ж, дуже приємно. І нехай Запоріжжю у фільмі загалом приділили близько 15 хвилин, у другій серії це були 15 хвилин гордості за рідний край. І нехай ми стали іншими, змінилися часи і вулиці, дещо взагалі зникло з мапи міста. Запоріжжя зберігає пам'ять, листівки з минулого і кадри з фільмів,
які стали свідками молодості нашого міста. А після випуску новин ще більше корисної та цікавої інформації. Маленьку доньку Кайлі Дженнер терміново госпіталізували. Подробиці у зіркових плітках. Жінкам раніше було заборонено носити штани, а футбол взагалі був забороненою грою. Більше про цікаві заборони у топ-5 на ТВ5. Гаррісон Форд – один з найвідоміших акторів Голлівуду. Але свою першу роль, яка, до речі, принесла йому популярність, він отримав взагалі дуже випадково. До речі, тоді, коли він вже відмовився від ідеї бути актором і, здавалося б, здався. Тоді її доля посміхнулася йому. Детальніше про усі ці новини ви дізнаєтеся після новин. Це кадри затримання зловмисника, який намагався підірвати вибухівку біля дитячого майданчика у середмісті Запоріжжя. Чоловік поважного віку з милицею на появу правоохоронців відреагував спокійно. Телефон у вас де? Відходіть сюди. Чоловік приїхав до Запоріжжя з Донецької області. Його ім'я правоохоронці пов'язують з так званим Міністерством держбезпеки ДНР. Злочин готував заздалегідь. Якщо ви звернете увагу, цей злочин терористичний, який мав бути тут здійснений, відрізняється своєю жахливістю, цинізмом, я сказав. Рано вранці о 4-й годині зловмисник прийшов до подвір'я однієї з багатоповерхівок на бульварі Гвардійському. Сховав вибуховий пристрій у купі гілок. І замаскував під порожній пак соку. Вибух мав статися внаслідок телефонного дзвінка. Втім, співробітники Служби безпеки спрацювали невідмінно. Вибухівка була дезактивована, прихована від об'єкта зацікавленості нашої. Зловмисник вийшов на квартал від місця злочину і здійснив телефонний дзвінок, який мав активувати пекельну машину. І поїхав до готелю. Подивився новини, не побачив інформацію щодо надзвичайних подій і повернувся на місце закладання вибухівки. І вже тоді зловмисника схопили правоохоронці. Кажуть, вибухівка, яку вилучили, досить потужна. Ми впевнені, що це вибухова речовина, але вже щодо класифікатору та їх якості вже будемо давати відповіді після проведення відповідних експертиз. Зона абсолютного враження десь 10 метрів і більше. А спочатку зловмисник хотів закласти пристрій у сміттєвий бак. І це значно збільшило б потужність вибуху. Бо і сам контейнер тоді перетворився б на засіб ураження. Я не знаю, який процесуальний статус зараз визначить слідство. Буду називати його потвора в зв'язку з тим, що ця особа навіть не бачила, хто рядом зараз перебуває з вибухівкою, яку він намагався активувати. Під час деактивації вибухівки мешканців прилеглих будинків евакуювали, а в'їзд на прилеглу територію обмежили. Тепер вже за скоєне чоловік відповідатиме за законом. І провести за ґратами він може більше 10 років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками тероризму. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Наразі тривають слідчі дії. Дарія Купляченко, Валерій Калайтан, Сергій Чалий, ТВ5. На території ботанічного саду з'явилась японська вербаха Куро Нішикі. Рідкісна рослина вимагає багато води і сонця. Якщо за нею правильно доглядати, радуватиме відвідувачів саду різнобарвним листям, а весною ще яскравим квітом. Молодые побеги ивы, они отличаются тем, что они могут иметь разнообразную окраску. Она может быть от салатовой, зеленой, белой, даже розовой иногда. И поэтому, как бы ее иногда называют цветение сакуры. Издалека молодые побеги очень напоминают цветы сакуры, поэтому назвали ива хакура. Похоже на сакуру. Цветет она в мае интересными такими цветочками, собранными в серьги пурпурного цвета, которые имеют аромат гиацинтов, очень нежный такой аромат. 9 нових дерев у ботсаду з'явились завдяки місцевим підприємцям та громадській організації «Платформа спільних дій». Ідея сьогоднішньої висадки дерев родилась при підготовці к Запорізькому 3-му екологічному форуму. Ми вирішили вместе з партнерами, які нам допомагали організовувати вуличну локацію з малим і середнім бізнесом, щось на пам'ять хороше, полезне і нужне зробити совместними усиллями. Родилась така ідея спросити у ботанічного саду, які дерев їм хотілося б тут бачити. В общем, поэтому по запросу ботанічного саду совместно з партнерами вуличної локації
локации экофорума. Мы сегодня здесь проводим такую акцию. Я с большим удовольствием посажу дерево, признаюсь, что мы всегда об этом мечтали, и вот у нас есть такая классная возможность. Висаджують рослини з нагоди різних свят чи акцій в ботанічному саду вже впродовж 15 років. До нас до цієї акції долучаються або діти, які закінчують школу, або подружжя, які створюють свої родини. Тобто будь-яку подію можна відзначити висадженням якоїсь рідкісної рослини. Такою якісною характеристикою нашої акції «Посади рослину», шануй будь-яку подію, є те, що ці рослини або реліктові, або червонокнижні, або дуже рідкісні, які поповнюють колекцію нашого ботанічного саду. Японські верби висадили з нагоди двох свят – Всесвітнього дня охорони довкілля та Дня журналіста. Сьогодні виграла в такій вікторині. На мене випала честь саджати дерево, яке назвали на честь нашої редакції «Індустріальне Запоріжжя». Кажучи чесно, для мене це вперше. Я дуже цьому рада, це так хвилююче. Ну і взагалі вважаю, що потрібно такі акції проводити. Це все ж таки озеленення нашого міста, повітря чисте. І взагалі ці дерева будуть рости, радувати малечу, яка сюди часто, я знаю, приходить, щоб гуляти з батьками, зі своїми. Долучилась до акції і знімальна група нашого каналу. І тепер в ботанічному саду можна побачити вербу, висаджену ТВ5. Ірина Дєдушева, Костянтин Грушко, ТВ5. Тут метал пробитий таким способом, що схоже на кору дерева. Дуже схоже. Тут червяк, книжний черв. Там ще один є, і ще один є там. Тут от сова. На подвір'ї Ковальської майстерні Бердянського машинобудівного професійного ліцею готуються вивозити арт-об'єкт. Його створили на замовлення студентства, щоб встановити у сквері біля педагогічного університету. Олександр Шапошник, коваль та майстер виробничого навчання, запропонував конструкцію у вигляді дерева, на якому кожна деталь має своє значення, пов'язане з наукою. Родилось дерево таке. Тут якби видно і кору на ньому, і всякі там мелкі деталізації, і червячки, і яблочки. Це взагалі це якби яблуко, яблуня Ньютона. Якби, ну, там є навіть дупло, і в цьому дуплі формули написані. Перше, як там теорема всемирного тяготіння і три закони Ньютона. Збирали конструкцію майже всім ліцеєм. Серед майбутніх майстрів ковальської справи був і Данило Кривицький. Після завершення роботи у юнака суперечливі почуття. Це були свої веселі моменти, і це було якось цікаво збирати його. Ну, якби воно буде весь міст, точніше, да, от ліцей бачить нашу роботу, і це, тобто, ще більше якби гордості викликає. І, точніше, да, і грустно, і якби, і добре. Дерево знань перевезли до скверу біля Бердянського державного педагогічного університету. Конструкцію кріплять до фундаменту анкерними болтами. На жаль, доступ до дерева знань поки обмежений. Офіційне відкриття арт-об'єкту заплановано на вересень. Ми плануємо запровадити таку традицію, що в цьому місці ми проводили посвяту студентів-першокурсників, можливо, видавали дипломи про закінчення університету, щоб це було місце улюбленим для нашого студентства. І ми вдячні Олександру Шапошникову за реалізацію нашої мрії і сподіваємося, що орієнтовно 1 вересня поточного року ми в урочистій обстановці відкриємо цей арт-об'єкт. Мабуть, студенти будуть вдячні Олександрові ще й за традицію, котру він започаткував, ще працюючи над металевим деревом. Ось ця монетка, є спеціальне отверстие в дуплі. Якщо ти туди бросаєш монетку, то ти по-любому здаєш сесію. Я здав сесію. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Доброго ранку! Ви дивитесь «Корисний ранок» на ТВ5. Це тільки корисна та цікава інформація, яку вам точно потрібно знати. Гора з серіалу «Гри престолів» одружився, а Дженніфер Еністон заявила, що не проти знятися у продовженні серіалу «Друзів». А маленьку доньку моделі Кайлі Дженнер госпіталізували у терміновому порядку. Користувачі соцмереж стурбовані цими питаннями. Давайте і ми дізнаємося ще більше про ці зіркові плітки.
Гора з «Гри престолів» одружився на крихітному камінчику. Актор серіалу «Гра престолів» Хафтор Б'єрнсен – справжній гігант. Він дійсно величезний, а ось його супутниця життя – мініатюрна і тендітна дівчина, яка йому ледь до плечей дістає. Хафтор зіграв у культовому серіалі «Гра престолів». Його ролью був Григор Кліган на прізвисько Гора. Чоловік дійсно неймовірно великий, його зріст становить 206 сантиметрів, а важить він майже 200 кілограмів. У той же час супутниця життя Хафтора і його кохана дружина Келсі – його повна протилежність. Ця маленька дівчина на півметра нижча за свого чоловіка, а важить на 150 кілограмів менше. Поруч з ним Келсі виглядає як дитина. Хафтор Б'єрнсен володіє титулом найсильнішої людини у світі. Він професійний спортсмен і бодібілдер, який безліч разів займав призові місця на різних змаганнях. Якраз через величезні габарити чоловіка його і запросили на роль гори у «Гри престолів». Хафтор ідеально підійшов на роль велетня Григора Клігана. Мініатюрна дівчина, яка знає величезну людину з іншого боку, стверджує, що він повна протилежність свого персонажа у «Грі престолів». Сувора зовнішність актора оманлива, адже у житті він дуже ніжний, турботливий і вірний чоловік, який дбає про свою дружину, як про маленьку дівчинку. Дженніфер Еністон вразила новиною про продовження «Культових друзів». Відома голівудська акторка Дженніфер Еністон зізналася, що готова до перезапуску культового комедійного серіалу «Друзі», який вийшов на екрани у 94-му році. «Чому б і ні? Я б з радістю. Впевнена, що мої колеги по серіалу теж будуть у захваті від цієї ідеї. Слухайте, все може статися», – прокоментувала зірка. До речі, виконавиці ролей Фібі і Моніки, Кортні Кокс і Ліза Кадроу теж зізналися, що готові до перезапуску серіалу. Всі дівчата з радістю погодилися зняти епізод з воз'єднанням. На відміну від нас, колеги-чоловіки якось менше раді такій ініціативі. Тому ми вирішили просто зробити ремейк у стилі «Золотих дівчаток», коли ми всі старі і на візках, віджартувалися актриси. Маленьку доньку Кайлі Дженнер екстрено госпіталізували. Кайлі Дженнер – молодша сестер Кардашян і в свої 21 очолила список Forbes як наймолодший підприємець-мільярдер, а також встигла народити дочку Штормі від репера Тревіса Скотта. На днях Кайлі Дженнер налякала шанувальників в Інстаграм несподіваною новиною. У сторіс вона опублікувала знімок своєї доньки Штормі, а на картинку додала слова про те, що їй довелося провести цілий день у госпіталі з малятком. Провела весь день в госпіталі зі своєю дівчинкою. У неї була алергічна реакція, але зараз все на 100% окей, і ми повернулися додому. Нічого не важливо, коли відбуваються такі речі. Боже, благослови всіх матерів з хворими дітками. Любові вам і позитиву, написала Кайлі. Ці місця вирізняють наше місто серед усіх інших, але про них ми поговоримо трішки пізніше. От саме зараз про дивні заборони. А за купальник можна було сісти у тюрму. Уявляєте собі, не те, що зараз люди носять купальник, а можуть навіть виходити на пляж без них і нічого їм за це не буде. А кав'ярні були забороненими закладами. Більше про неймовірні заборони ви дізнаєтеся із рубрики «Топ-5» на ТВ5. Зараз це звичайні для нас речі. А колись вони викликали осуд і навіть каралися законом. Дивні заборони минулого – те, що справді корисно знати. Неймовірно! Жінкам було заборонено носити штани. Брюки завжди були чоловічим одягом. І навіть у законі було прописано, що жінки не мають права їх носити. Лише сукні або спідниці. Однак згодом жінки все ж почали зазіхати на чоловічий одяг. Закон дозволив їм одягати брюки під час їзди на конях або велосипеді. Якщо біля жінки не було коня або велосипеда, а вона розгулювала у штанах, то її могли забрати до в'язниці або ж оштрафувати. Згодом жінки просто почали плювати на закон та носити штани. Цікаво, що у Франції цю заборону зняли аж у 2013 році. Неймовірно! Раніше кредитні картки були лише для чоловіків.
Жінки вважались неблагонадійними для кредиток, саме тому їм не видавали кредитні картки. Була лише одна умова, за якою жінці могли дозволити оформити кредит – це заява її чоловіка. Та навіть заявою чоловіка жінкам не можна було видавати більш ніж половини її місячної зарплатні. Як викручувались неодружені жінки – незрозуміло. Неймовірно! Футбол був забороненою грою. Якщо зараз футбол – це престиж і багатство, то раніше він був хуліганською грою. Ну, принаймні, на його батьківщині у Лондоні. Ця гра у столиці Великобританії була забороненою, тому що гра була дуже захопливою і азартною. І часто після гри самі футболісти та люди, які ходили дивитись на видовище, влаштовували бійки і безлад. Саме тому, аби не порушувати громадський спокій, футбол заборонили. Однак любителі футболу не розгубились, і англійські моряки під час поїздок до інших країн влаштовували там футбольні ігри. Таким чином гра стала популярною у всьому світі. Неймовірно! За купальник саджали у тюрму. Було це минулого століття, коли в моду почали входити навіть не купальники, а купальні костюми. Зазвичай люди купалися у звичайному одязі – штани наверх з довгими рукавами. На початку 20-го століття хтось підприємливий вирішив зробити купальні костюми. Спочатку штани опускалися нижче колін, а уверху купального костюму були відсутні довгі рукави. Такі костюми вважались дуже вульгарними, і з року в рік ставали все меншими, а рукава зникли і зовсім. Тоді на пляжах поставили навіть спеціальних поліцейських, які міряли довжину шортів купального костюму та штрафували або навіть забирали до поліцейського відділку тих, у кого костюм був надто короткий. Неймовірно! Кав'ярні були заборонені! Правда, було це тільки в Англії, тільки за правління Карла ІІ. Торговцям не можна було продавати чай, каву і солодощі, а тим паче відкривати такі заклади. Аргументував король це тим, що люди через такі заклади стають лінивими, а це порушує громадський порядок. Та, поговорюють, справа була зовсім не в цьому, а в тому, що Карл ІІ хвилювався за своє життя і долю своєї країни. Король був впевнений, що в таких закладах за чашечкою кави чи чаю люди запросто могли домовитись про переворот, повстання чи революцію. А кому це було потрібно? Та, незважаючи на це, кав'ярні існували. Це були таємні клуби, в які важко було потрапити. Топ-5 на ТВ5. Те, що справді корисно знати. Адже буде, що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. Ці місця вирізняють наше Запоріжжя серед усіх інших міст. Адже Запоріжжя унікальне, воно особливе, і у ньому дійсно є родзинки. Наступна наша історія про найбільшу греблю та її захмарну вартість. До речі, найбільша гребля в Україні. Уявіть собі, вона знаходиться у нашому місті. Це Асуанська гребля – найбільший комплекс гідротехнічних споруд в Єгипті, розташований на річці Нил. Та щоб побачити це дивовижне творіння людських рук, яке називають пірамідами 20-го століття, не обов'язково подорожувати до Єгипту. Точна копія Асуанської греблі, зменшена у 50 разів, є у Запоріжжі. Справа в тому, що зводити греблю в Асуані допомагали вітчизняні спеціалісти. А перед тим, як приступити до роботи, створили макет споруди на підходящому рельєфі, який знайшовся на правому березі нашого міста. Запоріжжя неймовірне. –
Гаррісон Форд – один з найпопулярніших акторів Голлівуду. Його, мабуть, знають усі, хто хоч раз бачив голлівудські фільми. Але зйомки у першому фільмі актора були дуже випадковими. Уявіть собі, коли він вже майже здався, опустив руки, передумав бути актором, йому посміхнулася доля і от знайшла його перша роль, завдяки якій він, до речі, і став популярним. Але його доля була не менш драматичною, ніж ті фільми, у яких він знімався. Детальніше дізнаєтеся із наступного сюжету. Про цього актора могли не чути тільки ліниві. Його ім'я асоціюється тільки і тільки з культовим кіно. Він – той самий Ган Соло із «Зоряних війн», Індіана Джонс з одноіменного фільму та Декард з «Того, що біжить по лезу». Це Гаррісон Форд. Актор, на фільмах з участю якого ми всі виросли. Це той самий чоловік, завдяки якому ми знаємо, що таке справжня харизма. Однак цікаво, що стати актором Форду допомогла зовсім несумісна з акторством професія. Професія тесляра. Гаррісон Форд народився в 1942 році в Чикаго в родині радіоакторки та рекламного менеджера. В школі малий Гаррісон навіть і не думав про кар'єру актора. Він був здібним в конструюванні моделей потягів, а після школи пішов на акторські курси лише для того, щоб перебороти власну сором'язливість. Тоді юного Форда зачарувала акторська професія, але він вважав, що ставати актором йому вже запізно. Протягом 10 років він намагався пробитись в кіно, та все було безуспішно. На той час в нього вже було двоє дітей, а на життя доводилось заробляти теслярством. Мабуть, Гаррісон Форд тоді і не здогадувався, що саме це ремесло допоможе йому досягнути своєї мрії. Майбутньому актору пощастило допомагати встановлювати сцену для таких відомих виконавців, як група The Doors, співачка Саллі Келлерман та співак Серджіо Мендес. І таким чином його занесло до відомих режисерів Джорджа Лукаса та Френсіса Копполи. Для Лукаса Гаррісон ремонтував шафи, а Копполі допомагав обладнати офіс. І режисери віддячили працівнику епізодичними ролями в своїх стрічках. Подейкують проби на фільми Форд тоді навіть проходив у своєму робочому одязі. Джордж Лукас та Гаррісон Форд продовжили і далі співпрацювати, але Форда все ще не розглядали як актора першого плану. Гаррісон лише допомагав Джорджу проводити проби на «Зоряні війни», читаючи для акторів репліки. І тут врешті Лукас помітив потенціал тесляра та вирішив, що саме він повинен стати одним із головних героїв майбутньої космоопери. Тепер він актор фільму, який в майбутньому стане культовим, і який допоможе йому стати актором іншого культового кіно – пригод Індіани Джонса. За «Зоряні війни» Гаррісон Форд отримав Оскара. І сама участь у кіно одразу зробила його зіркою світового рівня. Хоча його гонорар за першу частину серії був зовсім не світового рівня. А саме $1000. Але таким чином Форд нарешті забезпечив собі старт для кар'єри мрії. Режисери почали по-справжньому цікавитись актором, а кількість прихильників зростала з кожною новою стрічкою. «Той, що біжить по лесу», «Апокаліпсис сьогодні», «Несамовитий» та «Ділова дівчина» – всі ці фільми, де Гаррісон Форд грав головну роль, увійшли до світового списку найкращих фільмів всіх часів. Тепер Гаррісон Форд не тільки популярний актор, а й продюсер. Кількість успішних картин з його участю незліченна. І тепер він не бореться за те, щоб режисери взяли його на зйомки. Тепер вони прохають Гаррісона знятись в їхніх стрічках. Можливо, якби він колись не намагався забути про свої мрії роботи актора та не став теслярем,
він так нічого й не досяг. Як то кажуть, опинився вдалий час у вдалому місці. У випадку з Гаррісоном Фордом все відбувалось саме так. Тож, якщо у вас нічого не виходить, може дійсно проблема не у вас? Просто ваша зіркова випадковість досі не настала. П'ятдесятисемирічний актор Голлівуду допоміг поліції спіймати грабіжника. Як він це зробив, я не знаю і, думаю, вам теж цікаво. Давайте дізнаємось із наступної рубрики «Але» про відкрию вам таємничку. Він зробив це за допомогою техніки і за допомогою комп'ютерів і роботів. І от дуже цікаво, як тепер техніка буде допомагати нам ловити зловмисників та ще й допомагати поліції. Без технологій важко уявити сьогоднішнє життя. Щодня я буду відслідковувати, що ж нового сталося у техносвіті, аби ви не відставали від сучасного ритму. Сьогодні я розкажу вам про те, які будинки побудують на Марсі, про робота, який відбуксував літак, та про актора, який спіймав грабіжника. На Марсі скоро з'являться будинки. НАСА нарешті підбили підсумки 4-річного конкурсу, у рамках якого потрібно було презентувати концепт житлових будинків на Марсі. Нью-Йоркська компанія обійшла десятки учасників, презентуючи свою версію марсіанських помешкань. Підбираючи матеріал та дизайн, компанія урахувала і потреби майбутніх мандрівників, і середовище проживання. Будинок пропонується створити із матеріалів, які можна знайти на Марсі. НАСА провели безліч тестів, аби виявити усі недоліки цієї споруди. Ані вогонь, ані потоп, ані деформація їй не страшні. Ззовні будинок нагадує велетенську цистерну. Проте всередині він буде оснащений за останнім словом техніки. Девід Малот, автор проєкту, запевнює: «Ми розробили ці технології для космосу, але вони здатні змінити наше уявлення про те, як можна було б будувати будинки і тут, на Землі. Використовуючи натуральні біорозкладні матеріали рослинного походження, ми можемо істотно зменшити відходи будівельної промисловості». Маленький робот зміг відбуксувати літак. Італійці презентували нового вражаючого робота. Забігаючи наперед, це справді дуже вражає. Невеличкий робот довжиною в 1 метр 30 сантиметрів, висотою трохи менше метра та вагою у 130 кілограмів розроблявся і вдосконалювався більше 10 років, а саме з 2007-го. З огляду на доволі скромні розміри, трохи більше за велику собаку, важко повірити, що він може відбуксувати літак. Але це йому вдалося. А вага такого літака, до речі, більше 3 тонн. Якщо порівняти розміри літака та самого робота, важко не дивуватись. На відео робот протягнув літак лише 10 метрів, проте навряд чи це були усі його можливості. Він зміг би тягнути його і далі. До того ж, цей робот – незвичайний механічний тягач. Він оснащений спеціальною програмою, яка аналізує навколишнє середовище та планує кожен крок. Якщо один робот може відбуксувати цілий літак, то що зможуть відбуксувати 10 таких роботів? Голлівудський актор допоміг спіймати грабіжника. І цей герой – Вуді Гаррельсон. Чекаєте, що я розповім, як він голими руками затримав правопорушника та передав його у руки копів? Як би ж там. Він навіть не знав, що допоміг. Річ ось у чому. Якось грабіжник виніс із магазину пиво, не заплативши за нього, і потрапив на камери спостереження. От тільки якість зображення виявилася настільки низькою, що розпізнати точно лице було майже неможливим. Єдине, у чому зійшлися американські копи, цей злодій дуже схожий на актора, на зірку справжнього детектива Вуді Гаррельсона. Тож копи взяли якісну фотку актора, прогнали через базу даних і знайшли місце перебування грабіжника із голлівудським обличчям. Ось так актор став героєм, навіть не підозрюючи про це. Найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу технологій та науки у рубриці «Техноблог» шукатиму і розповідатиму вам я, Влад Блощинський. До зустрічі!
Настав час прощатися, говорити вам до побачення, до завтра, адже вже завтра у ефірі нашого корисного ранку буде цікава інформація та актуальна інформація, актуальні гості. Ну а сьогодні, я нагадую, ми говорили про те, що робити при потопленні, як рятувати людину та про правила поведінки влітку, щоб з вами такого не трапилося. Якщо ви щось пропустили, заходьте на наш канал на YouTube, на нашу сторіночку у Facebook, переглядайте там цілі ефіри та наші рубрики. Ну і, звісно, актуальні ваші питання ставте у коментарях, будемо робити наш ранок разом. Ну а сьогодні разом з вами прокидалася Даша Катуніна та уся команда «Ранку з ТВ5». Побачимось завтра. Нехай щастить!